Окупанти не полишають спроб штурмувати позиції наших захисників на Східному фронті. А тому в мінометників 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» завжди є робота. Далі в ефірі репортаж, підготовлений спільно з кореспондентами військового телебачення із позицій наших військових. Їдемо на позицію до 120-го міномета. Раз. Попрацюємо, дамо трошки пілюлей горкам. Стабільно, ну, йдуть обстріли, там не припиняються, в небі літає «Орлан». Бачить велике скупчення піхоти, наприклад, чи машин, одразу починається артобстріл. Хлопці з мінометного розрахунку мають бути постійно напоготові, тому що окрім їх планових цілей, по яким вони дуже активно насипають, ще прилітають координати від аеророзвідки, по яким дуже швидко треба відпрацювати. Поступає команда до бою. Первим ділом це розмосковується міномет. Командир читає коректуру, дає мені цифри, я їх виставляю в мінометі, наводюся, виставляю бульк, кажу готово, ну і жду команди на вогонь. Так, Ніна! З проміжком у 2 години поступають цілі і треба виходити працювати. Інколи треба працювати як снайпера, тобто коригування йде і кожну міну треба покласти туди, куди кажуть. Так, Ніна! Мінометники, з якими ми працюємо сьогодні, забезпечують вогневу підтримку піхотинців. Наступ хлопців прикрити, ну самі розумієте, стараємося максимально точно все робити, наводити, считати, попадати. Щойно знищено одну ціль, приходять координати нової. До 80 мін виходило, і це тільки до обіду. Може бути сірівча в першій годині, в другій, в третій. Командир розрахунку – боєць із позивним «Шкет», родом з Луганщини. Каже, в усіх його побратимів єдина мета. Хочеться повернутися в дім, щоб вся родина зібралась вдома. Навіть попри втому, хлопці жартують і посміхаються. Кажуть, найголовніше на фронті – не втрачати бойовий дух та віру у перемогу. Бистро набрала в кармані. Давай, добре. Юлія Жуховська, Ніна Коломієць, Поліна Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».